щемливі кадри, на які неможливо дивитися без сліз. Їх обговоримо із Андрієм Юсовим, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. З нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Доброго ранку. Слава Україні. Героям слава. Вітаємо і вас, і нас із поверненням наших захисників. Розкажіть, будь ласка, про деталі цього обміну, про цих 95 українських військових, яких вдалося повернути, і що на них чекає найближчим часом? Вони можуть повернутися одразу до родини, до своїх родин, чи, можливо, чекає певне лікування і обстеження? Так, справді, дуже добрі новини. Вчора вся країна щиро раділа, і 95 родин, звичайно, отримали добрі новини. Українські захисники з різних напрямків, це і захисники Маріуполя, Азовсталі, і Запорізький, Херсонський, і Бахмутський, Луганський. Багато напрямків, багато підрозділів, і станом на сьогодні це означає, що 2525 українців-захисників і захисниць від початку повномасштабного вторгнення вже повернуто із російського полону. Це був складний обмін, і підготовка була складною, тому що окремо доводилось представникам координаційного штабу і переговорній групі вести перемовини як з так званим Міністерством оборони РФ, так і з окремими групами, які у себе мають умовно власні обмінні фонди. Тобто окремо з так званої ПВК «Вагнер», окремо з «Ахматом». І результати є. Це означає, що 95 захисників, 2 офіцера, інший рядовий сержантський склад повернулись додому. І вже продовжується підготовка до наступних обмінів, і робота триває. Є захисники Зміїного, є захисники ЧАЕС, є один музикант з військового оркестру, є наші героїчні учасники спецоперації вертольотних рейдів на Азовсталь. Це добровольці, які зголосились до участі в цих операціях, але потрапили в полон. І багато інших історій. Кожна із них героїчна, драматична. І станом на сьогодні це історія успіху. На жаль, є важко хворі і важко поранені. І їм всім надається зараз невідкладна допомога. Найближчим часом буде двотижневий першочерговий курс реабілітації, де будуть всі необхідні обстеження, в тому числі і збір інформації, який допоможе захисту прав наших військовополонених і тих, хто залишається в полоні. І далі, залежно від стану кожного з повернутих, відповідно, буде прийматися рішення. Але всі зараз вже на зв'язку із рідними, всі одразу отримали такі пакунки від Мінреінтеграції і Національного інформаційного бюро, де є все необхідне, в тому числі і засоби зв'язку з своїми рідними. Тож це добрі новини, і далі буде. Робота триває, це велика робота всієї команди координаційного штабу, Офісу президента, і, безумовно, ми чекаємо на наступні добрі новини. Ну, власне, ми хочемо подякувати усім тим, хто повертає наших людей на батьківщину, всім причетним. А хотілося б ще трошечки деталей, пане Андрію, якщо ви можете це повідомити. От ви сказали, що були різні обмінні фонди, зокрема і «Ахмат», і ПВК «Вагнер». А в яких умовах, в залежності від того, де перебували наші бійці, що вони розповідали про ті умови, де вони були, є якась інформація? Звичайно, інформація є. Інформація фіксується одразу після звільнення офіційно представниками правоохоронних структур, зокрема, які входять до координаційного штабу. Також пізніше відповідні дані і опитування проводять і наші правозахисники, з якими є співпраця у координаційного штабу. І вся ця інформація збирається і для того, щоб зафіксувати можливе порушення Женевської конвенції прав умов утримання наших полонених, ну і відповідним чином реагувати і тиснути. На жаль, звичайно, такі факти є, і вони не поодинокі. Проте умови різні, і кожна група, ну скажімо, її треба розділяти і розглядати окремо. В Україні питаннями поводження з військовополоненими займається виключно координаційний штаб з питань поводження з полоненими. На жаль, на території держави-агресора формально подібна інституція існує, але фактично ми кожного разу стикаємось із необхідністю вести прямі перемовини із різними суб'єктами, в руках яких опиняються наші полонені захисники. Ну, тим не менше, ця робота виконується, і очільник координаційного штабу генерал Буданов займається цим безпосередньо, секретар штабу Усов, керівник переговорної групи. І це серйозна робота, вона буде проводитись в тому числі не тільки по звільненню, але й по тиску щодо покращення умов отримання
наших військовополонених на території РФ, як того вимагають Женевські конвенції. Україна, з свого боку, підкреслюємо, всі умови міжнародного гуманітарного права і Женевські конвенції виконує і дотримується. Свідком цього є представники Червоного Хреста, Організація Об'єднаних Націй, міжнародні правозахисники. Пане Андрію, я ще, знаєте, хотіла уточнити по особливостям обміну. Бачимо, що цього разу повернулося 95 військовослужбовців і офіцери, і інші військові, так, ви говорили про це, але не бачимо серед них цивільних. Розкажіть, в чому головна, основна складність обмінного процесу, саме що стосовно цивільних? Ну, бачите, в вашому вже питанні навіть міститься парадокс, тому що коли ми говоримо про обміни, ми ведемо мову про військових. Якщо міняти цивільних, тоді це означає, що це відверто маємо справу з терористами, сомалійськими піратами, незрозуміло з ким. Женевські конвенції такої процедури не передбачають. Попри це, Україна повертає і цивільних, але це, звичайно, складніший, більш багатогранний процес. В ньому активно задіяний і повноважений Верховної Ради з прав людини, і окрема робоча група в координаційному штабі, яка займається цивільними. Питання в тому, що це не полонені, це незаконно утримувані цивільні особи, яких, в принципі, не повинно бути в полоні, яких не мають права обмежувати в свободі. Рідна людина, яка була на фронті, була в Збройних силах України, і зв'язок втратився, вона вважається зниклою без вісти. Що робити, окрім не втрачати віру? Ну, насамперед, якщо зник зв'язок, це ще не означає, це ще не вирок, тому що зрозуміло, що зараз йде в тому числі активна фаза оборонної операції, в багатьох випадках зв'язок може бути ускладнений. Якщо є підтверджена інформація про перебування в полоні або про зникнення захисника, звичайно, має бути звернення до координаційного штабу, до Національного інформаційного бюро. Там нададуть всю необхідну допомогу і розкажуть алгоритм по зверненню до правоохоронних органів з відкриття провадження, збір даних, внесення в відповідні бази і реєстри. Цей алгоритм відпрацьований, і координаційний штаб і в Києві, і в регіонах працює, зокрема, саме для цього з родинами наших захисників-оборонців, які перебувають в полоні. Пане Андрію, ще хотілося у вас поточнити. Ми маємо інформацію, точніше, в російському добровольчому корпусі заявили про те, що під час одного з обмінів один із росіянців відмовився від обміну і, значить, захотів стати бійцем РДК. Чи трапляється таке серед тих полонених, які нині поповнили обмінний фонд саме тут, в Україні? Чи відмовляються вони від обміну? І що тоді? І, можливо, виявляють бажання воювати в рамках того ж самого РДК. Розкажіть про це. Так, такі випадки є. І особливо мова йде про представників окупаційної армії, які добровільно здались до українського полону, відмовляючись виконувати злочинні накази. В разі, якщо військовослужбовець ворожої армії не хоче повертатись до путінської Росії, Україна не видає його. І так, одна з опцій – це є РДК, є Легіон Свободи Росії, він може продовжувати захищати вже власну батьківщину, але з своїми співвітчизниками, які не підкоряються диктатурі Путіна. Спасибі вам за цю інформацію, за включення і за роботу. Звісно, що Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був з нами на зв'язку.